Глинобитна хата ззовні прикрашена декоративним розписом. Робота ще не завершена, бо надто трудоємна. Усі малюнки художники села Кутківці, росіянин за національністю, робить вручну пензликом. І робота ця панові Сергію припала до душі, каже господар садиби Анатолій Швець. Особливо старанно майстер виписував та вимальовував стилізований український тризуб. Дарма, що народився і жив чоловік у Росії, де й склалися його погляди на життя, дружбу поміж народами та національну ідентичність. Крім державного символу у квітках, хату прикрашають лелеки, жарптиці, півники, квітчасті візерунки. Не дивно, що збрижанці ходять сюди, мов, на екскурсію. Ніхто прямих питань не задає, але я думаю, що люди також трохи здивовані. Думають, яких чоловік девакувати, що він тут розмальовує. Та односельцям чудернацькі оздоби подобаються, хоча й трохи дивують. Вам подобаються ці малюнки? Так, подобається. Ви десь таки бачили, ще всередині, в хатах, може? Ні. Ще тут нас такого не було, я не бачила. Вам така творча натура також близька по духу? Дуже близька, і навіть мрію собі таке зробити. Коли я вперше подивився на цю хату, я думав, що нічого з цього не буде. Мрії мають властивість збуватися, і я думаю, що його мрії обов'язково збудуться. Висловлювати думку стосовно походження такого декоративного розпису ми не беремося, але є тут щось і від петриківських майстрів, і від самчиківських, і взагалі від усіх малярів-аматорів, котрі в давнину прикрашали свої оселі подібними оздобами. І саме в цьому вбачає сенс новий власник будинку у його схожості із старожитностями. Хочу її під старинку, щоб вона виглядала так, як колись наші жили люди в таких хатах старих. В такому побуті, щоб всередині також була розмальована, щоб все виглядало так, як коли жили українці, а не так, як ми тепер десь рівняємось там на Америку чи на Європу. Щоб суто українське, наше. У господаря, який має власний бізнес за збручем, напружене інтенсивне життя. А останнім часом, каже підприємець, він надто вже гостро відчув потребу у кутку для душі. Ба навіть став поетом та філософом, а для натхнення йому потрібне усамітнення в мальовничому краї, яким, безумовно, і є Збрище Мировецького району. Це для душі, щоб було гарно на душі, коли подивишся на ці малюнки. Усе в сільській хаті чоловік вирішив залишити або ж відновити в єдиному стилі, бо віддає перевагу старожитностям. Антикваріат, каже господар, надійний, якісний і завжди оригінальний. Тому Анатолій Швець колекціонує такі речі. Вони зроблені оригінально, надійно, і люди користуються ними вже багато віків. А зараз після нас що залишиться? Купи сміття. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник зі Збережача Мировецького району для інформаційного випуску.